Полтава Теплоенерго повідомляє до уваги мешканців мікрорайону Алмазний. З 27 травня по 13 червня 2019 року включно котельня підприємства за адресою вулиця Ціолковського, 36, буде зупинена для проведення планового ремонту. У зв'язку з цим надання послуги з централізованого постачання гарячої води мешканцям мікрорайону Алмазний буде призупинено. Детальніше з графіком відсутності послуги з централізованого постачання гарячої води в розрізі житлових будинків можна ознайомитися на цілодобовому онлайн-сервісі «Мапа комерційного обліку» офіційного сайту підприємства te.pl.ua. Адміністрація Полтава Теплоенерго просить вибачення за тимчасові незручності.